Міліція знайшла викрадених у Криму активісток, серед них одна журналістка. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ Арсен Аваков. Зараз, як заявляє головний міліціонер, ведуться переговори з викрадачами. Хто вони і де утримують полонянок, Аваков не повідомляє. Нагадаю, в неділю на КПП в Армянську озброєні люди затримали машину із трьома дівчатами – журналісткою видання «Тиждень» Оленою Максименко і двома активістками Євромайдану – Катериною Будко та Олександрою Рязанцевою. За однією інформацією, їх повезли до Севастополя. Приблизно в цей же час озброєні чоловіки у камуфляжі на КПП у Перекопі зупинили авто, в якому знаходилися журналісти видання «Главком». Машину обшукали, камери повикидали, а самих журналістів та їхнього водія Євгена Рахна відвезли у невідомому напрямку. В Сімферополі так звані дружинники Криму викрали лідера Всекримської української ради Андрія Щекуна та голову опікунської ради місцевої україномовної гімназії Анатолія Ковальського.